Так відпрацьовує команда із своєю службовою собакою Багірою молодший інспектор кінологічного відділу охорони Одеської виправної колонії номер 14 Тетяна Красильникова. Жінка каже, робота із собакою специфічна. Багіра, вона от іде розшуково-захисна охоронна собака. Багіра, вона захисна розшукова собака. Тобто, якщо трапляється побіг, собака повинна знайти, догнати і затримати. Це її функції – захистити, якщо потрібно. Приїхав і на семінар-тренінг до Хмельницького представник Нацполіції управління КОРД Андрій Блоха. Дана собака мене використовується для штурмових задач по антитерористичним операціям, які проходять по знешкодженню терористів, звільнення заручників, де потрібно примінити штурмову собаку. Серед представників правоохоронних органів подібний тренінг кінологів зі службовими собаками проводиться вперше в Україні, каже заступник начальника відділу організації кінологічної діяльності Ярослав Красьоха. Тут присутні кінологи Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки та Державної кримінально-виконавчої служби. Це проводиться як тренінг-семінар для обміну досвідом, спілкування, дискусій, обговорення різних питань підготовки службових собак, порівняння методик підготовки службових собак захисного напрямку. За словами Ярослава Красьохи, на тренінг запрошені тренера, які працюють з собаками понад 35 років. Саме головне, що тут не тільки розглядається практична складова, теоретична складова, але і практична складова, саме безпосередньо дії помічників, дії інспекторів-кінологів при тих чи інших ситуаціях, які можуть відбуватись при виконанні службових завдань. Цьогоріч на Хмельниччині зафіксовано майже 400 затримань за допомогою собак, говорить начальник кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Олексій Дяк. В Головному управлінні Національної поліції в Хмельницькій області знаходиться 22 службових собаки, 15 з яких розшукових собак, решта – спеціальні собаки з пошуку наркотичних засобів та зброї. Наркотичних засобів в поточному році було вилучено близько кілограма за допомогою службових собак і близько 400 злочинів по гарячих слідах розкрито за допомогою службових собак. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.